Жителька лісових Грінівців Марія Григорянська розповідає, скасування 41-го маршруту стане для неї серйозною проблемою. Адже аптеки з необхідними пенсіонерці ліками в селі немає, а добиратися до міста, крім 41-го, нічим. Я сама інвалід другої групи, зять афганець інвалід другої групи. Він без болі утоляє, що дня не може бути. Йому 7 операцій робив. Можу я пішки зайти, чи до магазину, чи на Озерне. Будьте добрі. Маршрут номер 41 з полученням аеропорт Лісові Гринівці курсує 10 років. Він не тільки прямує через центр Хмельницького, але й заїжджає по проспекту Миру до Озерної. Жителі Гринівців кажуть, це дуже зручно. Роками підстраювалися, підлаштовувалися всі під маршрут, щоб дати можливість доїхати до роботи, забрати дитину з тої школи чи завести в ту школу. Цей автобус нам життєво необхідний. Передача маршруту району спричинить подорожчання проїзду, впевнені селяни. На сьогоднішній день для Лісових Гринівець тариф буде змінений. І наскільки він буде змінений, ніхто не знає. Ну, приблизно ми чули, ми це по слухах, 8 гривень. Чи кожна людина може дозволити собі 8 гривень в одну сторону, при тому, що їзда буде змінена, рух. Тобто автобус буде їхати по прямі, об'їжджаючи Озерну та проспект Миру. Тим, кому треба на проспект Миру, потрібно пересідати. Крім 8 гривень, повинен доплатити ще, як мінімум, 2,50 на тролейбус або 4 на маршрутку. У міській раді кажуть, закрити маршрут необхідно через відповідний закон. В даному випадку маршрут номер 41, сполучення Лісові Гринівці аеропорт, він виходить за межі міста. Відповідно до закону про автомобільний транспорт, органи місцевого самоврядування мають право організовувати роботу автобусних маршрутів лише на території міста. Лісові Гринівці на сьогоднішній день вони виходять за межі міста, це є межі району. Але, додає посадовець, не можна виключати, що маршрут номер 41 все-таки збережуть в теперішньому вигляді. Робота в даному напрямку проводиться, тому що ми також не зацікавлені для того, щоб створити незручності для пасажирів. У разі продовження, тобто погодження з Укртрансінспекцією, ми будемо готові взяти на себе відповідальність в подальшому обслуговувати даний маршрут. Врахувати побажання селян пообіцяли і Хмельницький райдержадміністрації. Долю автобусного маршруту номер 41 остаточно планується вирішити під час засідання за участю представників Хмельницької міської влади, районної державної адміністрації та Укртрансбезпеки. Заход відбудеться наступного тижня, в понеділок, 28 серпня. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.